Мені завжди було цікаво, чому люди живуть в коробках з маленькими вікнами, стандартними дахами, адже є стільки різних варіантів, стільки форм, стільки ідей. Чому не можна жити в красивому житлі? І, до речі, красиве не означає нефункціональне. З чого взагалі починається мистецтво? Як би дивно це не звучало, але ми завжди крадемо наші ідеї, хоча сміло називаємо це натхненням. Так, кожен звідки щось бере, просто уміло це видозмінює. Тіні, птахи, кольори, фактури, механізми, матеріали, природа, істоти. Нас надихає все, що довкола. Жан-Люк Годар казав, неважливо звідки ви берете, важливо куди. Взяти для прикладу Антоніо Гауді і його будинок Бальо, чи Міла, чи навіть собор Саграда Фамілія. Він вважав, що природа за нас усе давно створила, і саме тому майже усі його споруди перегукуються з нею. Вони мають концепцію, а не лише функцію. Усі хочуть рухатися вперед, розвиватися і покращувати щось довкола. Архітектори теж. І політ нашої фантазії може бути безкінечним. Але потрібно не перетнути ту межу між можна і треба. Будинок має бути красивим і функціональним. Хтось каже, що неважливо, що зовні, головне, що всередині. Але це неправда. Архітектор точно так не скаже. Я завжди дивилася на картинки красивих будинків в інтернеті, дивилася на реальні будинки за кордоном і думала, чому ми не робимо такого ж? Чому ми зависли на архітектурі попереднього століття? А потім я перестала про це думати і створила дещо гарне для наших замовників. Такий будинок, в якому буде приємно жити і їм, і з якого сусіди зможуть брати приклад. Я архітектор цього проекту – Beats House, тому розповім вам про функціональність цього будинку, який полігон спроектував для львів'ян, яким трохи набридло місто. Загалом площа будинку має 202 квадратні метри, з яких 27 квадратів – це гараж. На ділянці в 12 соток також нічого зайвого. Сам будинок, альтанка, сад. Ось погляньте, це ж красиво? З північної сторони ділянки ліс, тому ми вирішили прибудинкову територію залишити максимально зеленою та просторою. Здається, нічого особливого. Ті самі стіни, той самий скатний дах, ті самі вікна і двері. І у самому скелеті немає нічого особливого. Стрічковий фундамент, цегляні стіни. На другому поверсі є одна стіна з газоблоків, щоб полегшити конструкцію. Монолітне залізобетонне перекриття, дерев'яні крокви. Але варто лише трохи погратися з формою і матеріалами, і воно набуде геть іншого вигляду. Великі вікна дають багато світла і зовсім інше сприйняття простору всередині. В даному випадку вікна ще й мають цікаву форму і припускають ще більше променів. Так, вони непрості у виготовленні. Так, їх важко знайти на нашому ринку. Так, вони мають певні складнощі у монтажі і догляді. Але, і яке прекрасне це але. Якщо на першому поверсі у нас звичайні віконні отвори в стінах, то на другому вони плавно переходять зі стін на дах, в прямому значенні. І також є просто дахові вікна. Використавши вдале покриття для даху, а саме фальцева покрівля, тобто металеві листи, які з'єднані між собою спеціальним швом, фальцем, можна його об'єднати з фасадами, створивши ефект суцільної форми, одного суцільного об'єму. Я використала цю можливість і оздобила фасади тим самим матеріалом. Також ми позбуваємося ринв і водостічних труб, які часто псують вигляд фасадів. Натомість ми маємо внутрішні непомітні ринви, а водостічні труби просто ховаються під оздоблювальний матеріал на стінах. Будинок має багато особливостей, але водночас є простим і мінімалістичним. Біло-сірі кольори фасадів, чорне покриття даху і чорні рами вікон. Кольору додає дерево, яке я використала для накриття над головним входом. А також воно буде перегукуватися з елементами меблів в інтер'єрі та оздобленням сходів. Нічого зайвого і у внутрішньому просторі. Перший поверх – це open space кухні і вітальні, невеличкий гардероб, санвузол, паливна і гараж. Другий поверх більш приватний. Це батьківська спальня з санвузлом, 2 дитячі, гардероб для всієї сім'ї
і ще один санвузол. Відкритий простір біля сходів використовуватиметься як робочий простір і відпочинкова зона. Нічого зайвого. Ось яким було головне завдання від замовників. Я впоралась? Якщо змусити себе трохи подумати і витратити трохи часу, то вдасться зробити саме те, що очікують замовники, і навіть те, що очікуєш від себе ти сам. Цей будинок став для мене натхненням, яке я завжди шукала перед тим, як почати щось проєктувати.